В рамках проекту «Мобільна робота з дітьми та молоддю України» Хмельницького обласного фонду «Карітас» триває акція «Шкільний портфелик». Завданням нашої акції є зібрати шкільне приладдя, канцтовари для дітей з неповних сімей, малозабезпечених сімей, групи ризику. Кожен може стати жертводавцем для нас, перерахувавши кошти на наш рахуночок, або ж при можливості, якщо є таке бажання, принести зошити, ручки, олівчики, фарби, там, можливо, альбоми, кольоровий папір. І ми будемо вдячні, таким чином ми всі проявимо турботу про наших дітей.